кадри, які зняли на полі бою воїни 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Саме в її лавах служить старший солдат Ілля, який підписав контракт зі Збройними силами України у лютому 22-го року. А вже у березні поблизу міста Верхньоторецьке вразив свою першу повітряну ціль – ворожий літак Су-25. Це вообще дуже смішно. Чесно, дуже-дуже смішно. Є такий у нас замполіт Константин Листопадов. От він постійно, ми були прикомандировані к 6-й роті, ЗРВ, к 6-й роті. І охороняли їх, їх пространство, їх небо над ними. І от Константин Листопадов, спасибо йому огромне, він кожен раз мене піднімав по тривозі. То есть воздух, все, я бежал на пост. Воздух, я бежал на пост. Воздух, я бежал на пост. Именно в той день он подходит, такой: «Илюха, я уже думал тебе будить или не будить, но воздух». И так получается, я подрываюсь резко, бегу на пост, поднимаю иглу, разворачиваюсь направо и вижу, как это Су-25 летит именно пузом ко мне. Недолго думая, накол, вышла ракета, ушла, все. Другою ціллю, яку знищив Ілля, був ворожий гелікоптер К-52. Меня с одной точки перебросили на другую точку, ближе к Нью-Йорку. Первый день моего дежурства, первый раз я вышел, увидел крестик на горизонте, также сделал пуск с иглы, мне сказали, К-52 лежит, горит. За даними з відкритих джерел, літак Су-25 коштує близько 11 мільйонів доларів США. Гелікоптер К-52 – близько 16 мільйонів. Ілля каже, завдати збитків країні-агресору на 27 мільйонів доларів – непоганий результат, як на простого шахтаря. Саме так і називає себе, адже 9 років відпрацював на шахті. Євген Онопрієнко, Василь Соловій, Єгор Трошкін, Олександр Соловій. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».